На календарі 11 липня, субота. Сонце зійшло о 5 годині 8 хвилин, захід о 20 годині 46 хвилин. Тривалість дня 15 годин 38 хвилин. Місяць у Тельці, йде 25-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Іван, Сергій, Герман, Павло. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі кажуть, у липні літо маківкою повито, готуй сани влітку, а воза взимку. За народними спостереженнями, якщо темнішає сонячне проміння, бути грозі. За даними синоптиків, у Миколаєві та області весь день буде ясним, без опадів. Вітер північно-західний 2-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 28%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 20 до 22 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 21-24 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 18 до 22 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-27 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 38,5 градусів тепла була зафіксована у 2002 році, а мінімальна – 10 градусів тепла у 1958 році. Це був прогноз погоди, а далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 11 липня? Овни. Небезпечний день, вірогідні великі фінансові втрати, головні болі, отруєння. Щоб уникнути неприємностей на роботі, нікому не слід розповідати про свої проблеми або плани. Тельці. День проходить під знаком мудрості і споглядальності. Можливо, що він буде наповнений подіями, одна частина яких буде пов'язана з вашою активною діяльністю, а інша – з діяльністю вашого найближчого оточення. Увечері влаштуйте невелике свято в тісному сімейному колі. Близнюки. День проходить під знаком обману, помилкових обіцянок. Можливо, що цей день буде наповнений подіями, пов'язаними з вашою комерційною діяльністю. Уважно поставтеся до покупок або комерційних пропозицій. Вас спробують обвести навколо пальця. Раки. Цей день буде наповнений подіями, одна частина яких буде пов'язана з вашою активною діяльністю, а інша – з діяльністю вашого найближчого оточення. Краще сконцентруватися на якійсь одній проблемі, ніж рухатися широким фронтом. Леви. Небезпечний день. Непорядність партнерів, помилкові обіцянки можуть призвести до великих фінансових втрат в першій половині дня. У другу половину дня ймовірний успіх у професійній діяльності. Сприятливі подружні стосунки. Довірливе спілкування можливе тільки з близькими людьми. Діви. День проходить під знаком нерівності, обману, помилкових обіцянок. Щоб уникнути деяких розчарувань, уважно ставтеся до справ, пов'язаних з грошима. Постарайтеся уникати всіляких суперечок, конфліктів, не звертайте уваги на критичні зауваження в свою адресу. Терези. Негативний день, вірогідні домашні клопоти. Цей день зірки рекомендують присвятити проблемам особистого життя і духовному розвитку. Увечері знайдіть час для відпочинку або улюбленого заняття. Небажано вживання спиртних напоїв та м'ясної їжі. Скорпіони. День сприятливий для спілкування. Ваш будинок можуть відвідати друзі, родичі, хороші знайомі. Будьте гостинні та ввічливі. Можливо, ви дізнаєтесь багато нового та цікавого. Стрільці. Уважно поставтеся до покупок або комерційних пропозицій. Вас спробують обвести навколо пальця. Довірливість або нестриманість у спілкуванні закінчиться не дуже добре для вас. Козероги. День проходить під знаком невірності, обману. У цей день зірки рекомендують вам обміркувати майбутні дії, пов'язані з фінансовою стороною вашої діяльності. Ризиковані підприємства можуть принести збитки. Ймовірно, серйозне упущення в роботі з вашого боку, що негативно позначиться на вашому авторитеті. Водолії. День символізує зміни і трансформації. Ті водолії, які працюють за контрактом, мають можливість отримати постійну роботу. Здоров'я не особливо буде вас турбувати, ймовірно, лише легке нездужання. Риби. Суперечливий двоїстий день, радості і невдачі стануть чергуватися, тому не розслабляйтеся. Не виключено, що саме сьогодні загостряться відносини з домочадцями – з вини риб. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!